втратив власну справу через початок повномасштабного вторгнення. Втім, вирішив відновити бізнес з нуля у Запоріжжі. Ветеран АТО Олександр Бурмак займається вирощуванням живої риби. Розповідає, першу ферму сомів розбудував у 2017 році на території Васильівської громади. Був зроблений майданчик, свердловини для води зроблені, підведена електрика, огорожа. Все було зроблено, завезене обладнання. На жаль, це все було зруйновано. Всі кошти, які були вкладені в це господарство. Через закриття бізнесу Олександр втратив майже 800 тисяч гривень. Втім, каже, вирішив не здаватися. У травні 2022 року переїхав до Запоріжжя і почав шукати кошти на будівництво нової ферми. На закупівлю обладнання торік отримав грант у 247 тисяч гривень. Я ще доклав своїх коштів. Зовсім у це все мені обійшлося 767 тисяч. Все це. Це без закупівлі малька і кормів. Це дуже проста установка. Вона складається, оце перед вами, це механічний фільтр, це біологічний фільтр. Це три ємкості по 3 кубометра води, в яких виростає, вигодовується сом. Закупити 10 тисяч мальків і запустити ферму Олександр планує у найближчі дні. Ця риба буде рости в торгові точки, вона вже для мешканців буде. На початок грудня товарна риба вагою від 800 до кілограма 200. Тримає понад 30 кіз та 2 корови серед міста. Жителька Запоріжжя Інна Душна розповідає, займається виготовленням крафтових сирів та молочної продукції близько 10 років. З початком повномасштабного вторгнення жінка втратила більше половини клієнтів. Дуже багато людей виїхало. Наших постійних клієнтів, люди з дітьми, які брали дітям продукцію або могли собі дозволити більш якісний продукт, чим в магазині, вони виїхали. Багато переселенців приїхало, які теж шукають натуральний продукт. Інна розповідає, війна впливає і на тварин, які сильно лякаються вибухів. Зразу молока менше, корова перестає їсти. Також стало важче і дорожче заготовляти сіно і зерно. Розповідає, був період, коли взагалі не могли їх закупити, тому почали вирощувати самостійно. Складно, тому що зараз особливо світом. Доїти треба коровку, щоб було світло. Тварини привикають до або ручна дійка, або це машина. Загалом за перші 4 місяці в області зареєструвалися майже 3 тисячі нових ФОПів. Про це каже виконувач обов'язків начальника Державної податкової служби Іван Саранцев. Основними видами діяльності запоріжці обрали роздрібну торгівлю, надання індивідуальних послуг та комп'ютерне програмування. На 1 травня у податковій службі Запорізької області перебуває на обліку більше 70 тисяч фізичних осіб-підприємців. Для порівняння з минулим роком їх стало не набагато, але ж більше. У 2023 році на обліку перебувало 69 тисяч ФОПів. Якщо порівняти з 2021 роком, кількість підприємців зменшилась майже на 2 тисячі осіб. Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Максим Савчук, Суспільне новини з Запоріжжя.